чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, нелюдами стали, бо москалям заманулося знов рабів мати. Повернули, що забулося, будем воювати, від нелюдів захищаєм клаптик рідної землі. Ворогів ми покараєм, що братами нам були. Якби Шевченко не помер, а був би поруч тут тепер, то б написав про Україну, яка зазнала знов руїну. Але тепер його герої виконували б інші ролі. Не вірите? То подивіться, це дійсність, це вам і не сниться. Знов стаєте на папері сумними рядами. Не в неділеньку ранесенько, а в зимовий лютневий четвер плакала Катя молодесенька. В ЗСУ на БТР виряджала коханого, юного. Дарувала шовкову хустину. Від серця свого полум'яного відривала мати. Мережина шита, не дозволь ані краплиночки крові на війні були. Повертайся, мій соколе, додому і зміни. Бережи його, янголе, живим поверни. Бережи, мій любий сину, від коханої гостини. Бережи мою вишиванку, що для тебе шила дюбанку. Хай Бог тебе оберігає і живим додому повертає. Десь в Україні вранці рано співає, плаче Катерина Ярославна. Як та зозуленька кує словами жаль. Полечу сицицею, стану на мить чарівницею. Понад Дніпром пролечу, в окопи йому посвічу. Сонечком посвічу, в спеку дощем прийду. Взимку лід розтоплю. Бережи, Боже, мужніх ЗСУ. Лечу, дивлюся, аж світає, край неба палає. Не стою я ні на хвильку, очі оченята, не пускаю з рук мобілку, жду дзвінка дитяти. Чотири дні уже не дзвонить, пішов на роботу. Може, телефон розрядився, чи повернеться в суботу? Вже й субота наступила, подзвони мені. Дитина. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, плачуть очі. А серце, серце, ой, болить. Привезли у домовині брати-побратими тіло молоде, козацьке. А в руках хустина. Сину, сину мій єдиний, вже нема дитини. Не вберегла вишиванка, не вберегла хустина. А я щодня Богу молилася, в хаті прибиралась, на дорогу дивилася. Тебе виглядала, не подзвонив.
пішов на небеса. Тебе на колінах зустріла Україна вся. Не плачте, матусю, Катрусю, не журіться, ви краще в небо подивіться. Мамо, твій син герой, бо біля Бога він вимолить перемогу. Не плач, матусю, не журися, за Україну помолися. Твоя молитва – то є сила, останні слова твого сина. Не плач, Катрусю, ми вже йдемо і перемогу принесемо. Ще трішки треба почекати, Україну ворогу не відняти. Я вас, діти, благословляю. Як далі житиму, не знаю. Та обіцяю, все зроблю, щоб ви помстились ворогу. Я доволею не стану, то битись не буду. Час загоїть мою рану, та я не забуду того, хто життя віддав за вільну Україну. Тепер і мій час настав рятувати Україну. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, дівчата сітки вже в'язали, щоб обдурити ворогів. Ось такі цілодобові вечорниці організували дівчата та молодиці. Будемо нові в'язати, щоб маскувалися наші солдати. Ви відпочили, тітко Ганно, щодня встаєте дуже рано. Себе ж ви трішки бережіть. Дурниць мені не говоріть, у мене ще достатньо сили для ЗСУ, для України. Наближаємо перемогу разом. Це не прохання, це є наказом, щоб не гинули українські солдати. Будемо їх маскувати. Кар'ї очинята,
Біглись, почервоніє, недовго, дівчата. До полуня та й зав'яли брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як все дейко знає. Защебеті соловейко в лузі на калині. Заспіває кодаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Нашим раї на землі нічого кращого немає. Бачити, як москалі один за одним утікають. Якби ви знали, москалі, що програєте в війні, то ви б елегій не творили і марне б Бога не хвалили. В воєнній справі ви нулі. За що? Я знаю, називаю свою країну тихим раєм. Я тут народився колись, від щастя сльози все лились. Бо ці ліси, степи, долини – це моя вільна Україна. Я називаю її раєм, мою хатиночку у гаї. Над чистим ставом край села мене та мати повела. І, повиваючи, співала, сорочку мені вишивала. Хто знав, що розлучить війна, але не страшна нам вона, бо нас усіх об'єднала земля, де колисковою співала, ще не вмерли України ні слава, ні воля, лише трішки почекати, усміхнеться доля. Сонце заходить, горі чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, бо перемога, від дружні ЗСУ, від самого Бога. Прочистимо від ворога кожне село і містечко, звеселимо всяке українське серденько. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля свята. Thank you.
догомоніти, вже недовго кров степами буде червоніти. Гомоніла Україна й буде гомоніти, говорити, балакати про мир у всьому світі. І золотої, і дорогої, щоб знали ви, не жаль моєї долі, долі золотої. Хай вся забудеться печаль, нехай висохнуть сльози з облич у дівчат українських та молодиць. Бо ніколи моя Україна ні за що не стану вже на коліна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, триває досі ще війна. Ще третій півні не співали, ніхто ніде не гомонів, про перемогу сповіщали рядки сучасних кобзарів. Котрі залишив нам Шевченко, він поруч, у складні часи, бо заповів уже давненько, що буде син і буде мати, і буде мир на українській землі. Хоч стікає кров'ю Україна, боротьбі з ворожою ордою, та священний заповіт Тараса кличе наших воїнів до бою, бо в серцях незламних українців кобзареве невмируще слово, силою наповнює повінця вільний дух, що переможе знову. Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну, матір. Настане судний день, за сльози і руїни. Під ангельським крилом все буде Україна. Тихим словом.
Жив, живе і буде жити! Слава!